Національного університету імені Карасіна, доцент, автор підручників для початкових. Наші шановні колеги, я рада, що в мене є нагода поспілкуватися з вами на цьому семінарі. Зазвичай такий семінар проводила моя колега, співавторка Іванова Галина Жанівна, але цього разу цей вебінар проведу я. Я хотіла би дещо сказати про методичні роботи, які ми підготували для пілота і для початкових перших класів, які почнуть навчатися вже в цьому році. Я нагадаю, що спочатку, коли почалася пілотна програма, було сказано, що, можливо, підручників не буде, і вчитель, кожен вчитель буде обирати методичні матеріали, сам складаючи власні уроки, і що ми не визначили ще тоді. Тому у серпні минулого року видавництво «Ранок» почало видавати зошит, інтерактивний зошит і інтегрований зошит. Ось він, і я розумію, що це четвертий вже зошит, у нас три були, і якщо ви працювали з ними або дивились на них, я би попросила вас поставити позначку, плюсик, що так, ви з ним працювали, і я хотіла би мати зворотній зв'язок, щоб ви сказали, чи подобається вам ця робота, як ви її використовуєте, і які є прохання або зауваження. Так ось ми зробили такий інтегрований курс, який звали «Дивосвіт». І цей інтегрований курс, як ви знаєте, містить такі предмети, як «Я у світі», «Природознавство», «Основи здоров'я». Але зошит був ще і, він є ще і інтерактивним. Дитина може в ньому малювати, клеїти, рисувати, малювати, рисувати, малювати, клеїти і таке інше. Вирізати, фотографії доклеювати і робити цей зошит власноруч як власний продукт навчання. Тому з ним була одна робота. Але зараз був об'явлений конкурс щодо підручників для першого класу, і ми з співавтором Галиною Жановою зробили підручник для першого класу. Підручник – це основа будь-якого комплекту методичного, комплексу методичного. Але підручник не є, той, який ми зробили, не є інтерактивним. Він буде у бібліотеці в шкільної і можна буде користуватися на уроках. Але до нього ми додали, і це обов'язково треба було зробити, знову ж таки інтерактивний зошит, який можна присвоювати, в якому можна малювати і організовувати предметну діяльність. Таким чином з'являється, і я хочу, щоб на нього ви звернули увагу, такий методичний комплекс «Дивосвіт», який за своїми цілями і змістом є інтегрованим і містить як підручник, який називається «Я досліджую світ», а крім того зошит, з яким можна працювати, і додається ще така низка методичних матеріалів. Це календарно-тематичний план, це книга для батьків і вчителів. Вперше ми зробили це ще на початку століття, таку книжку, яка була одночасно розробками уроків і містила поради для батьків. Це розробки уроків і методичні рекомендації до кожної сторінки навчального зошиту та підручнику. Це окремо проєктні та дослідницькі завдання в папочках. Це презентації до уроків, це научні матеріали для копіювання та друку, це зборник ігор для проведення уроків. Створюючи цей комплект, ми використовували принципи діяльнісного та проблемного пошукового навчання. Всі завдання практичні, завдання, знання не додаються у готовому вигляді відразу. Спочатку діти активно діють. І теж було дуже цікаво робити підручник, який спрямований на досягнення цілей і завдань освіти і задовольняє потреби всіх своїх користувачів. Які це? Вчителя, батьки і учні. Ну, перш за все, для учнів. Для учнів підручник буде цікавою, ефективною навчальною книгою. Ми підбирали різноманітні практичні завдання. Ми цікавилися точкою зору дитини. Не нав'язували їй власну думку. Ну, для вчителів підручник буде основою розгортання освітнього процесу,
побудови власної методичної системи, власного уроку. І підручник допомагає це зробити, бо є питання навколо завдань, які дозволяють вчителеві перейти від авторитарного стилю викладання і навчання до педагогіки партнерства. Будова підручнику надає також вчителеві можливість змінювати послідовність викладання розділів, діяти творчо і проявляти ініціативу. І для батьків. Для батьків підручник є зрозумілим порадником у наданні допомоги своїм дітям у навчанні. Питання біля завдань дозволяють батькам зрозуміти як методику викладання вчителем, так і поняти те, що говорилося в класі. Головне, що говорилося в класі і як воно говорилося, як про це говорилося. Тоді батьки будуть розуміти, що роблять і діти, і вчителі на уроках. І підручник передбачає включення учнів в практику виконання різноманітних завдань і, перш за все, дослідницького характеру. Це і дослідження розпізнавання, що це, яке воно, це обстеження за допомогою органів чуття, і хто працював з нашими зошитами на це, мабуть, звертав увагу, це дуже важливо. Це опис порівняння з іншими предметами, явищами, це дослідження спостереження, як воно діє, що ж там відбувається, для чого це призначено. Дослідження пошук, запитання, передбачення, встановлення логічної послідовності, явищ і багато чого іншого. І встановлення причинно-наслідкових зв'язків. Чому, яким чином, від чого залежить, чим це пов'язано. Це буде підручник. До нього буде весь комплект, який я перелічила. І я хотіла би нагадати вам дещо про ситуацію, коли ми вибираємо підручники. Ну, перш за все, що ми робимо, будується на основі освітнього стандарту початкової освіти. Ми знаємо, що під нею є затверджені дві програми. Я хочу звернути увагу вас, вчителів, на те, що обидві програми будуються на тому ж документі, який є стандартом початкової освіти. Вони не відрізняються суттєво, і ви можете обрати будь-яку. Комплект, який ми зробили, Дивосвіт, він теж побудований на основі стандарту початкової освіти. Його можна використовувати, працюючи по одній програмі або по іншій, бо він відповідає вимогам і одної, і іншої. А творчий потенціал вчителя там може розкриватися достатньо широко. І тому хотілося б, щоб ви визначилися з програмою, але не розуміли, що можна використовувати ось всю цю методичну базу, яку ми пропонуємо, при будь-якої використанні будь-якої програми. І ще, конкурс підручників, як ви знаєте, вже відбувається. Ми подали підручник на конкурс, і в середині травня ви маєте можливість ознайомитися з підручниками, які вам пропонує великий колектив авторів різних видавництв. І хотілося б також звернути увагу на те, що ви самі можете обрати підручник, і треба обирати той, який подобається саме вам, а не якимось іншим учасникам освітнього процесу, бо саме вам працювати з цими матеріалами. І я розумію, що кінець року для будь-якого вчителя є важким. Я розумію, що вчителі, які у цьому році беруть перші класи, вони перегружені. Вони продовжують навчання на курсах нової української школи на платформі ЕДЕРА. Вони працюють з тренерами очно. І це така ситуація, коли ми навчаємося, і ті, хто роблять підручники, і розробляють методичні матеріали до них, і ті, хто працюють у школі, всі зараз знаходяться у ситуації такого власного навчання. І хотілося б зараз перейти до теми вебінару і зробити дещо більш конкретне, так? Поговорити про четверту частину нашого робочого зошиту «Я досліджую світ, дивосвіт». Ось четверта частина. І я вже ще раз нагадую, що хто бачив ці зошити або вже працював з ними, поставте позначку «плюс», щоб ми побачили, хто вже ознайомився, а яка аудиторія ще тільки долучається до ось цього процесу, який вже триває майже рік.
Хочу звернути увагу, перш за все, на строки Великого Шевченка. Учитесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. На мою думку, це зараз говорить саме про нас. Це відбувається зараз з кожним вчителем. Ми вивчаємо нові методики, ми переосмислюємо свій досвід, власний, і педагогічний досвід української школи, і беремо все найкраще. Треба зробити нову українську школу на основі найкращого. Тому треба навчатися, спираючись на той досвід, який вже є. Мені, наприклад, подобається досвід Сухомлинського, науковців, які подарували світу технологію розвивального навчання. Мені подобається гуманна психологія і педагогіка Аманашвілі. Я хочу звернути увагу на те, що ми зараз теж навчаємося впродовж всього життя. Так? В нас є компетентність навчання впродовж всього життя. І це дуже важливо формувати в себе цю компетентність, бо якщо ми не можемо навчатися впродовж всього життя, то ми не зможемо навчати цього і наших учнів. Ще один вислів, на який теж хочу звернути увагу, це Омар Хайям, який казав, хто поняв жизнь, тот поняв суть вещей, що совершенні жизни тільки смерть. Но я хочу звернути увагу на дві інших строки, що знать не удивляясь пострашнее, чем что-нибудь не знать и не уметь. Маленька дитина сприймає світ цілісно, вона його досліджує і вона йому дивується. І в нас є така мета школи, ось цю цікавість, здібність дивуватися навколишньому світові треба підтримувати, робити так, щоб вона в дитини не зникала, щоб вона перетворювалася у вміння вчитися впродовж свого життя. Саме тому ми назвали свій інтегрований курс «Дивосвіт». Дитина всьому дивується, і це здивування треба підтримувати, піклувати і на ньому будувати навчальний процес. Враховуючи психологічні особливості віку дітей, ми придумали героя, якого так і назвали «Дивосвіт». Ось цей дивосвіт такий веселий, такий сучасний. Він був придуманий Галиною Жанівною Івановою, вона навіть його і намалювала. Ось саме так вона його бачила. Він одночасно така книжечка, яку можна читати, він одночасно і такий мандрівник, який може розказати про свої мандрівки. І це і помічник, і порадник, і любитель задавати питання. Він такий справжній, казковий, а може і не казковий герой. Він такий має якісь суперздібності, але він також може бути, як всі ми, людиною, яка помиляється, чогось не знає і вміє визнавати власні помилки. І у нас є така мрія зробити дивосвіта у вигляді ляльки, якою діти могли б гратися. Є дещо, ще деякі можливості. Наприклад, оскільки він мандрівник, то він може на деякий час зникати і писати листи дітям. Або навпаки, ми можемо писати листи нашому мандрівнику дивосвіту. А ще йому можна зробити такі великі руки, які можуть обійняти дитину у разі потреби. І у підручнику, який ми зробили, «Дивосвіт» залишився, він присутній на багатьох сторінках, він радить, розповідає, запитує, пропонує, заохочує. І що саме важливе, він помиляється, визнає свої помилки, він співчуває, він теж може чогось не знати, і він з нами разом навчається і теж набуває компетентність.
навчатися впродовж всього життя разом з нами. Ну, сьогодні ми поговоримо про четвертий зошит Девосвіта, і я хочу нагадати, що в цей зошит увійшли матеріали до таких тем, як я спостерігаю за змінами у природі навесні, моя країна Україна, і я вивчаю природу рідного краю. Перш за все, хочу звернути увагу на те, що у нашому зошиті і у підручнику залишаються знаки, умовні позначки. Це їх 5, це робота в парі, робота в групі, зроби сам, зроби з дорослим і прочитай. Вводяться ці позначки поступово, їх обговорюють у класі з дітьми, ви знаєте це. Ми договорилися так, що ці позначки для нас значать. Але хочу звернути увагу на те, що позначки, як значки біля завдань, тільки рекомендують, що можна організувати роботу або в парі, або в групі. Якщо вчитель вважає, що ця форма роботи зараз не потрібна, або він хоче використати іншу форму роботи, таке можливо, тому що саме вчитель добре знає дітей свого класу і може визначити, ну, наприклад, що таке завдання при такій формі роботи буде, наприклад, важким або навпаки легким, і може прийняти рішення щодо форми роботи. Тому умовні позначки теж рекомендаційний характер такий мають. І ми довіряємо вчителеві, який може працювати з підручником вільно, складаючи з того запропонованого нами методичного матеріалу свій власний урок в своєму власному класі, який має певні особливості. Крок за кроком ми подивимося, як відбувається інтегроване навчання в даному зошиті четвертому. Там є такі сторінки, які ми назвали рефлексивними сторінками. Вони мають однакову назву, що я знаю, що я можу. Ці сторінки є у кожному розділі, і в новому підручнику теж залишилися, і вони створені у вигляді або настольної гри, або квесту. Тобто ми використовували нові форми завдань для того, щоб ця рефлексія відбувалася, для того, щоб дитині було легко це робити в зручної для них формі. Ну, у даному випадку ігра або квест. Ще хочу показати приклади сторінок, який, коли дитині допомагає дорослий. Там є така позначка «Зроби з дорослим», і в книзі для вчителя і батьків там буде прописано, як це робити. І, наприклад, є така тема «Весняна мандрівка у природу», і потім є таке завдання, яке позначка дивиться «Зроби з дорослим». Запиши, намалюй або приклей світлини до таких ситуацій. Коли я на екскурсії щось побачив, що я побачив, що я відчув, чого я торкнувся, так? Я відчув, я торкнувся, я почула, я знайшов і зібрав. І це треба робити разом з дорослим. Звичайно, у підручнику не буде таких завдань, як тут у зошиті, там не можна малювати, але воно буде збережено у робочому зошиті. Тобто зараз ми робочий зошит цей використовуємо для того, щоб відібрати ті завдання, які будуть у підручнику, і залишити ті інтерактивні методи, які працюють безпосередньо у зошиті. Далі. Хочу сказати ось про що. Наступна наша робота, про котру я говорю до четвертого, говорючи про цей четвертий наш зошит,
Я хочу сказати, що вона вже завершується, вона завершена, вона на конкурс подана. Тому я дивлюсь на ці зошити як на старт, який відбувся, і вже дивлюся у перші класи наступного року, які з 1 вересня підуть до школи. Але принципи, які ми використовували у цих 4 зошитах, вони залишаються. Вони будуть і у підручнику, і у комплекті «Дивосвіт» в цілому. Ще хочу звернути увагу на ситуації, коли дитина може щось вирізати і клеїти. Тобто подивитися, такий розворіт, де є практичні завдання, «Земля – наш спільний дом», треба показати, як дитина може знайти, дивіться, як зручно, знайти за селою там, які тварини мешкають. І це такі загальні завдання, які є практичними, долучають до якоїсь інформації щодо світу в цілому. Так, якась карта вперше, ми її не вивчаємо, але вона є в нас, як ситуація, на яку треба подивитися, так, і якісь тварини. Далі є така ситуація з розворіт «Моя країна – Україна». Мені дуже подобається ця тема, коли ми кажемо, що ми живемо у є Всесвіт, є Сонячна система, є наша планета Земля, є наша країна – Україна, потім є мій город, моє село, моє місце, моє село, потім моя вулиця. Тобто такий об'єм пространства описується. І «Моя країна – Україна» продовжує знайомство дітей з планетою, на якій вони живуть, та знайомлять безпосередньо з власною країною. Це практична діяльність. Що робиться саме у практичній діяльності? Ну, по-перше, діти читають та обговорюють текст. Далі розглядають схему. Там є сонячна система, та, є малюнки, є карта України, можна поговорити про їх зміст. Далі, ось соняшник на сторінці – це ще одна форма роботи, розгадують діти кросворд і складають слово «Україна». Ну, він є простий за завданням, який відповідає першому класу, але дуже цікавий. І ми будемо ще багато подорожувати і разом з «Дивосвітом», і самі. Можна здійснювати віртуальну подорож країною. Далі є тема, яка присвячена Києву як столиці України. І там теж дуже важна і багато практичних завдань. Ну, перш за все, послухати легенду про те, як виникло це місце. Далі є завдання на розуміння тексту. Встановлюють відповідність між малюнками та поданими словами. Там дуже цікаво. Там імена подивиться і учасники собі, цих подій. І треба з'єднати малюнок з цим словом, з іменем. Далі. Складають історію за серію малюнків за ключовими словами. Це дуже цікава форма роботи. Там 4 малюнки, 4 блока слів, за якими треба скласти власний розказ, розповідь, таке інше. І знов-таки можна здійснювати віртуальну екскурсію городом Києвом. І ви, мабуть, вже звернули увагу на те, що у зошиті і у новому підручнику також діти самі через власний досвід практичної діяльності все пізнають. Нічого не дається у готовому вигляді. Все діти самі безпосередньо пізнають. Немає авторитарного стилю навчання, коли ми щось розказали, потім треба там сказати, повторити, і потім мене будуть перевіряти. Таких завдань взагалі тут більше немає. Діти самі активно конструюють знання і самі формують уміння та уявлення. Хочу сказати ще ось про що. У комплекті є додаткові компоненти, які допоможуть вам швидко підготуватися до уроку. Ну, подивіться самі, що треба зробити.
знайдіть сайт видавництва «Ранок». Далі – інтерактивне навчання. Далі – розділ «Матеріали для пілотних шкіл». Далі – інтегрований курс «Дивосвіт». І коли ви переходите до цього розділу, ви бачите посилання на все те, що ми для вас зробили. Це методичний коментар, це календарно-тематичний план, це навчальний зошит, це відеододаток до посібника і відеоматеріали до сторінок. Ну, Галина Жанівна дуже багато часу провела за комп'ютером, обираючи відеоматеріали, які відповідають нашим вимогам і які є дуже доречними на уроках у першому класі. Далі, як розташовані відеоматеріали? Є назва, за назвою легко зорієнтуватися і знайти відповідний матеріал. За такою ж схемою розміщені всі матеріали до нашого нового підручнику. І буде ще банк додаткових матеріалів для вчителя. І ви зможете обирати завдання, враховуючи особливості учнів саме вашого класу. Я вибачаюсь, ми про цю легенду вже поговорили. Тут дещо змінено було у презентації послідовність сайтів. Але хочу сказати, що на наступних слайдах за розворотами підручника і нашого зошиту можна побачити, які види практичної діяльності ще ми включили. Так? Ну, перш за все, дослідницька робота. Є ситуація, да, коли я вивчаю моє місце, моє село. Є дослідницька робота, дізнайся і познач відповідним кольором, там три кольори, що є у твоєму місті або селі. Транспорт, міста відпочинку і таке інше. Це маленька, але дослідницька робота. Ще можна показати і роботу з текстом або малюнками. Ну, в даному разі це така робота з ілюстраціями, подивіться. Діти розглядають ілюстрації і виконують різні завдання. Так, у нас є такий город, моя вулиця і адреса, і потім запитують, де саме розташована та чи інша установа там. І дуже зручно поставити позначку, і можна працювати з малюнком. Далі є завдання, яке стосується назв вулиць, чому вони саме такі, чому Полтавська, або Шкільна, або Казацька, або ще якась назва вулиці. Ще є можливість у цьому зошиті погратися. У темі «Мій рідний край» можна погратися в таку, як настольну гру. Ми вирізаємо, домальовуємо, да, нашого головного героя, це я сам, який каже, я живу на планеті Земля, це моя планета, моя країна Україна, моє місто, село, там, ну, наприклад, Харків, як в мене, так, моя вулиця і мій дом. І можна погуляти або починаючи з планети до мого дому, або навпаки починати з дому і фігурку ставити, казати, це мій дом, і він на такій вулиці, в нього такий номер, так. Це я переміщую фігурку і кажу, я живу в такому городі чи селі і так далі. Це дуже зручна ситуація, яка теж є грою, але з результатом навчання достатньо хорошим. На інших розворотах ми вивчаємо рослини. Це така гра рослини-тварини. І треба малюнки розподілити на дві групи. Є гра живе-неживе. Є ситуація, коли потребується довести власну думку. Нічого в готовому вигляді. Обрав так, що це рослини, доведи, що це рослина, да? Обрав, що це тварина, доведи, що це тварина. І яка думка в тебе є, її треба вміти захищати, так? Її треба вміти проговорювати, захищати, це моя думка, доведи її, цю власну думку до того, щоб її всі зрозуміли.
Є у зошиті інтегровані завдання, такі, які одночасно формують вміння, пов'язані з тим, що треба писати якісь букви, або щось рахувати, або щось вимірювати. Інтегровані завдання дають можливість зробити власно інтегрованим сам курс і використовувати те, що у дитини цілісний такий погляд на світ. І ось на даному розвороті такі різні рослини можна інтегровано навчати завдання вписати букви, а потім читати назви рослин. Да? Далі інтегровано завдання вимірюємо довжину шишок та голок, порівнюємо і робимо висновок. Така одночасно невеличка дослідницька робота. І там шишки, якщо подивитися в самому зошиті, вони відповідають навіть за розмірами тим, які є у природі. Далі дуже цікаве завдання, на мій погляд, коли ми граємо в гру «Квітка-квітка, де живеш?». Ось в нас є 10, ну, 5 домівок, да, 5 груп домівок і 10 квіток, які мають кожна власну назву, власну домівку. Домівки такі – ліс, ставок, підвіконня, сад і парк. А на зворотньому боку квіток написана їх назва, там можна відрізати, да, і мати назву. І тоді можна пограти в таку гру, ви або діти запитуєте: «Квітка, квітка, де живеш?». І діти або ви відповідаєте: «Я кактус, я мешкаю на підвіконні, наприклад». Або «Я там ще якась рослина і мешкаю у цьому домі». Дуже зручно. Далі ми зробили таку ситуацію, коли дитина сама отримує знання з і такої звернутої форми цього знання. Або з таблиці. Ну, у даному випадку це така, вона дуже гарно оформлена, але це є таблиця, і в якої даний там паспорт рослини, правила доглядання за рослиною. Ну, взяли таку орхідею, да, дуже красива і така екзотична рослина. І Дивосвіт пропонує: користуючись паспортом моєї улюбленої країни, рослини, розкажи, як потрібно доглядати за нею. Тобто Дивосвіт кожного разу щось пропонує, та це в нього така улюблена рослина. І там позначками показано, що потрібно для того, щоб грамотно доглядати за орхідеєю. Вона любить напівтінь, і полювати її треба під дом, а не іншим способом. Потрібно оприскування, а ось глити ґрунт, наприклад, не треба, не потрібно. І далі можна такий паспорт зробити для власної рослини, так, яка мені подобається, і я можу зробити таку ж таблицю і отримати нові знання щодо доглядання рослин. Ще одна робота з ілюстрацією – це така велика картинка, малюнок, користуючись яким треба розказати і позначити, чим, за чим або за ким доглядає дівчинка. І тут є і рослини, і тварини різні, і це теж достатньо практичне завдання нової форми. Наступна тема присвячена дивосвіту тварин. І взагалі-то хотілося б, щоб було і дивосвіт рослин, і дивосвіт грибів, наприклад. Мало ли, у нас 4 царства, і можна кожне зробити таким дивосвітом. І дивосвіт тварин починається з теми, в якої ми говоримо про те, що є дикі і свійські тварини. Можна зробити закріплення в роботі в парі. Наприклад, знайдіть та обведіть малюнки тільки свійських тварин, ось на наступному розвороті таке є. І далі можна зробити таке завдання, там є приклади тварин, треба знайти зайву. В одному рядку це є свійська тварина, в іншому навпаки дика. Мені дуже подобається ситуація, коли в нас є такий комікс, який розказує, як людина приручила тварин, і за ним можна розповідати, складіть власну розповідь про те, як людина привчала, да, ту чи іншу тварину. Є розворіт, який
називається «Диво на ладоні». Він присвячений камахам. І він теж має інтегровані завдання. Ось дивіться, і комахи, і одночасно можна вписувати букви і скласти слово, яке є камахи, слово камахи. Можна попрацювати зі схемою. Це схема, в схемі додані частини тіла комахи, і їх треба визначити у коника. Є у жука, а треба визначити у коника. Це теж інтегроване завдання. Можна порахувати ніжки кожної комахи і зробити висновок. Ну, ми знаємо, що всі комахи мають 6 ніг, і ця шестиногая команда, вона така дуже чисельна і є за чисельністю самою великою на планеті. Якщо запитати, кого більш всього на планеті з тварин, то можна сказати, що це комахи. Саме тому ми взяли до зошиту розповідь про камах, хоча можна було б взяти якісь інші тварини, але хотілося долучати дітей до самого чисельного класу, класу камах. Ще інтегровані завдання в темі «Диво у воді». «Диво у воді» і дивитися, що ми можемо робити з цим розворотом. Ну, перш за все, можна порахувати риб. Робота з текстом та схемою передбачена. І вчимося розуміти текст та читати схему. Але аналогічно побудовані розвороти, що касаються птахів. Да, диво вкрите пір'ями, птахи. Знов таки схема будови птаха. І поряд завдання, коли треба цифри так відповідно назвам розставити. Це теж робота така дуже цікава для дитини. Є ситуація, коли ми можемо визначити суттєві ознаки птахів. От. І це дуже важливо, да, обирати критерії, за якими ми будемо розрізняти тих чи інших птахів. Далі. Розповідь за малюнком, чому дятел стукає. І знов як комікс, так, і можна поговорити про те, чому саме, що він робить і так далі. Далі можна почитати, обговорити текст про лелеху. Він дуже цікавий, я не буду його цитувати. Далі. Далі розворіт, що касається дивобудівельників. Будівельники, і ми можемо попрацювати знов таки з текстом і з віршем, який стосується бабра, це загадка про бабрів. І треба описати ілюстрацію, послухати текст, впізнати тварину за її ознаками, це у вигляді загадки, і таке інше. Далі. Вчимося розповідати про улюблену тварину, ну, можна і про улюблену рослину, за даною схемою. Так? Ця схема вже проговорена до цього, і тепер ми як-то підсумовуємо ці знання. Я можу розказати про улюблену тварину, можу спостерігати за природою і таке інше. Далі, завершаюча ситуація, я складаю кольорове коло року. Підводимо підсумки спостережень за природою протягом року, розфарбуємо кольорове коло року. І хочу сказати, що зошит та матеріали до зошиту дозволяють вчителеві організувати перш за все практичну діяльність учнів. І у новому підручнику все буде також зроблено, щоб можна було організовувати практичну діяльність учнів. І ця тенденція прослежується і на всьому комплексі, всьому комплекті, про який я вже говорила. Я залишила час для того, щоб поговорити, дати відповіді на запитання і подивитися, яка частина з тих, хто слухає вебінар, дивилася або працювала за тим зошитом, про який я розповідала. Я вибачаюсь, я, може, розповідаю не так гарно, як Аліна Жанівна, бо вона є вчитель початкових класів, а я є фахівець, який
працював перш за все у середній школі. В школі я викладала біологію, і я вузовський викладач, доцент кафедри генетики і цитології. І в мене є підручники для середньої школи, є підручники для вишів. Я спочатку написала підручники для вишів, потім я стала робити підручники для середньої школи. І ось тепер вже понад 15 років я працюю разом з Галиною Жанною, піднялася до початкової школи. Тому я вибачаюся, якщо тут щось було не так, як завжди робить Галина Жанівна. І так, чи є запитання і які пропозиції або зауваження є у вас щодо зошитів, про які ми говоримо? Чи є у комплекті відеододаток? Так, є, все є. Коли ми працювали над зошитами, ми вже робили все, щоб було у комплекті відеододаток. І до комплекту «Дивосвіт», це великий комплект методичних матеріалів, там відеододаток є. Чи скоро будуть зошити у продажу? Ось ці зошити вже є в продажу, вони отримали гриф, і їм можна користуватися як частиною комплексу. Але якщо конкурс підручників пройде, і ми пройдемо цей конкурс, то з 1 вересня на партах вже будуть підручники для першого класу «Я у світі», зошити до них і всі інші компоненти комплекту методичного, про які я говорила. Плюс інтерактивна підтримка на сайті РАНКА. Де можна придбати зошити? Зошити, ви зайдіть, будь ласка, на сайт видавництва «Ранок». Там є всі посилання на те, як можна заказати зошити, за якою ціною їх отримати. Там все є на сайті видавництва «Ранок». Чи присилатимуть ці підручники на шкільну бібліотеку? Я сподіваюся, що так, що держава закупить ці підручники і вони прийдуть до бібліотек. Але до підручника все одно треба використовувати. Сам підручник – це один з компонентів комплексу. За один підручник не зробить ще ситуацію легкою, так? А якщо це буде інші компоненти комплексу, так, з ним буде зручно працювати. І перш за все зошит, який є, як я вже казала, інтерактивним, і дитина його присвоює власноруч, так, робить своїм. І залишається як історія мого навчання, моїх успіхів. Є така тетрадь для школ з русським язиком обучення? Я думаю, що такі тетради для з русским языком обучения обязательно сделают, но поскольку мы сначала ориентировались на пилотные школы, и это было 100 классов, да, ну вот все-таки там в большей степени украинский язык, поэтому изначально тетрадь была сделана на украинском языке. На русском обязательно все будет. Рано все выдают на двух языках. Чи буде доступний електронний варіант зошита підручника? Так буде. Дякую за все. Спасибі, що ви прийшли на вебінар. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Я сподіваюся, що ви подивитеся у середині травня всі підручники, які вам пропонують, а їх там багато, і оберете той, який вам до вподоби, який буде зручним, надійним помічником в підготовці уроків у першому класі. І я ще хочу сказати, що ті вчителі, які зараз у першому класі працювали в пілоті, так, вони є просто герої, бо це дуже такий складний для них був рік, вони йшли, як то кажуть, першими, і їм було дуже важко. А ті вчителі, які зараз навчаються і будуть брати перші класи 1 вересня цього року, вони теж, на мій погляд, є дуже сміливі люди, і я бажаю їм успіху, бажаю того, щоб їх праця була оцінена суспільством достойно, щоб вони зробили те, що ми робимо зараз всі разом. Змінювали українську школу, тобто побудували цю нову українську школу з першого класу.
який наш перший клас, яка початкова школа, такою буде середня освіта і далі освіта, яка є вищою. Все починається з першого класу. І це дуже велика відповідальність. І я рада, що я бачу, а я і у Києві була, і у Харкові на таких форумах, де було багато вчителів, методистів, людей, які змінюють цю середню і освіту, і початкову освіту. І мені дуже подобається, що це втілюється в життя. Не залишається на словах, а починає втілюватися в життя. Я була у пілотному класі у 12-й школі міста Харкова, і мені дуже подобається. Там два пілотних класи, це було дуже цікаво, це таке натхнення. І вчителі дуже добре працюють, діти навчаються радісно, зовсім інші діти. І розмовляють інакше, і така атмосфера дуже добра для навчання. І я бачу, що пілот вдався. І тому в мене є впевненість, що з першого класу, який вже всі будуть так будувати нову українську школу, у нас все вийде, все вийде, бо і методисти, і вчителі всі працюють разом, всі працюють на нову українську школу, і не може такого бути, щоб ми не впоралися, ми впораємося. Я бажаю вам творчої наснаги, а зараз ще й доброго дня, який ще не завершується, і я знаю, що у вас ще багато роботи. Доброго вечора, доброго